Наразі ми приїхали в Вороновицьке лісництво, в місце, де підгодовують диких тварин. Ось такий фуршетний столик підготували диким тваринам лісники та єгері. Ось це, скажімо, сіно, ось там гілочковий корм, такий собі салатик. А ось тут під ногами пшениця, овес та кукуруза. Якщо пощастить, сьогодні побачимо косуль. Під опікою єгеря Василя Царука 17 годівниць та 13 підгодівельних майданчиків для різноманітної дичини, що водиться на території Вороновицького лісництва. Ось так ми висипаємо просто на сніг корма, звірі підходять і підбирають його. Стадо якесь іде, приходить, воно знає біля кожної годівниці місця, де ми висипаємо корма. Також зараз ми висипаємо кукурузу, зілля теж любить. Більшої уваги потребує заготівля зелені. Тут тобі і листя різноманітних дерев у букетах, і омела як протигельмінтний засіб. Щоб підгодувати взимку, треба дуже плідно попрацювати влітку, тому що ми ці віники всі заготовляємо власними силами. Це в молодняках, в період травень-червень місяць, коли найбільше зелень розпускається, коли вона сама соковита. Сікаторами ріжемо ці віники, в'яжемо в спеціальних приміщеннях, сушимо для того, щоб зимою робити викладку. Втім, застати тварин навіть біля годівниць в день, за словами лісівників, нереально. Косулі, яких лише на території Вороновицької дачі близько 60 особин, вкрай боязкі й обережні. Поїсти приходять вночі та під ранок. Тут поїли та переночували. Ось ми бачимо місця витоптані. Тут козуля ночувала. Після того, як вона покормилась, вона прийшла ось тут і лягла відпочивати. Як ми бачимо, тут є декілька свіжих лежанок. Це сьогодні вночі вони лежали. Ось більш вже старіша вона присипана снігом. Куди більше тварин можна зустріти на території цього ж лісництва у вольєрі для напіввільного утримання диких тварин. Його площа 50 гектарів. Козуля, дикий кабан, олень плямистий, борсук. Ну, заєць, багато-багато інших. Вони бояться, так він і рахується вольєр для напіввільного утримання, напіввільного. Просто територія дана загорожена, але вони себе відчувають як в дикій природі. У цьому вольєрі лісівники намагаються відновити популяцію диких звірів. Тут їм створюють комфортні умови і захищають від хижаків. Першою, кого нам пощастило зустріти, тут виявилась косуля. Через те, що брудка та боязка, відзняти вдалося небагато. А далі була зустріч з оленями. Привезли їх сюди цьогоріч. Є один самець, 10 самок та четверо чи шестеро їхніх дитинчат. Чекаємо поповнення, а так підгодовуємо в зимній період, бо дуже важкий для того, щоб самим добувати їжу, підгодовуємо в зимній період. А ось за ким не потрібно було ганяти чи шукати, то це дикі кабани. Стадо символів наступного року з рохканням та лементом само вибігло нам на зустріч. Після пережитої африканської чуми поголів'я диких свиней тут відновлювали з нуля. Тварин закуповували у сусідній Черкаській області. У цих особин свої звички і смаки. Кабан взагалом доволі агресивна тварина. Вона захищає себе, захищає своїх дітей. Полювати кабан не полює. Вони зазвичай харчуються жолуддям, шукають якусь мишку, можливо, щоб відловити. Хоча й не сподівалися, та цього дня нам зустрілась і лисиця. В планах лісівників закупити сюди ще оленів, ланей та муфлонів. Але якщо знайдуть необхідні гроші. Природні умови, кажуть, дозволяють. А поки бережуть, підгодовують та розводять тих, що мають. З Вороновицького лісу Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини ЮА Вінниця.